Чому я, дивлячись на цей будинок, згадую море або велику судноплавну річку? Тому що за моєю спиною ми бачимо головну частину будинку, побудованого в стилі класицизму, сучасного, це так званий сталінський неокласицизм, а ця головна частина називається портал, від слова порт, тобто місце, в якому прибувають відвідувачі безпосередньо в будинок. А трикутна прикраса на колонаді з колонами називається портик, тому що безпосередньо через цю влаштовану деталь потрапляють саме в середину будинку. Тому, хоча Житомир місто не судноплавне, на жаль, хоча було колись в давні часи, і кораблі тут не ходять, тут тільки машини їздять і тролейбуси, але ми маємо своєрідний архітектурний порт в будинку, який називається портал, а середина на колонах називається портик.